Вітаю! Хочу сьогодні з вами поділитися своїм невеличким досвідом про те, як я почав збирати фольклор. І фольклор, як невід'ємна частина нашого життя, такого народного, простонародного, вона відходить разом із людьми. Я вже скинув декілька відео своїх записів, в мене їх багато, ще буду потихеньку скидати. І не тільки от цих жінок, яких я скидав, там в мене є ще. Тому я буду потихеньку продовжувати викладати свій архів домашній. Продовжуйте насолоджуватись. Приємного перегляду. На кам'я, на мості, ой, верніться, літа мої, хоч на час у гості, та й верніться, не вернемось, не вернемо, не буде вертатися, як була ти молодою, було б шануватися.